під приводом того, що в країні проводяться якісь реформи чи соціальна допомога, пропонують замінювати старі гроші на нові. Але випадково, якщо їде якась машина, іде чужа людина і пропонує обміняти кошти або взяти копію паспорта, щоб надати якусь допомогу, це вже є шахрайські дії. І однозначно, в першу чергу, це йдуть до людей, які є літнього віку і мають якісь соціальні надходження. Ми, особливо люди старшого покоління, якось автоматично довірливо ставимося до людей, які представляються працівниками соціальних служб або комунальних підприємств. Та чи варто? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Шахраї не зупиняються ані перед чим. Уявіть, вони не соромляться набивати свої кишені навіть копійчинами і так збіднілих бабусь та дідусів. Грошова реформа – вид шахрайства, який входить до топ-рейтингу найрозповсюдженіших не лише в області, а й цілої країни. Жертви такого виду шахрайства – самотні літні люди. Лише за кілька останніх тижнів області без заощаджень залишилося двоє людей похилого віку. Буквально на днях в селі Кутки невідомий, назвавшись представником банку, під приводом обміну грошей, обманувши 82-річну місцеву жительку, виманив 7 тисяч гривень. Нагадаємо, що буквально два тижні тому в селі Водички Білогірського району до 84-річного дідуся завітали невідомі. Останні представилися працівниками державної установи та повідомили, що в країні відбувається грошова реформа і у старенького з'явився останній шанс обміняти гроші старого зразка на нові купюри. Пенсіонер настільки був переконаний у правдивості слів держслужбовців, що без будь-яких вагань віддав шахраям 8 тисяч гривень, відкладених з пенсії. Натомість отримав конверт з новими грошима. Та поки старенький взявся за перерахунок звичайних папірців, шахраї встигли зникнути у невідомому напрямку. Ну, а от хотілося б зупинитись саме на такій схемі, як що проводиться реформа, так от ходять там по квартирах, у селах, по хатах і пропонують, от кажете, там відбувається в нас, ви не чули, в нас там грошова реформа. Тобто ви можете нам розказати, так, от скільки людей до вас зверталися, що стали жертвами, що дійсно їх ошукали, на які грошові суми там мінімальні, максимальні? Так, дійсно, такі факти мали місце. Найбільш розповсюдженими верствами населення, які стають жертвами шахраїв, це, як правило, особи похилого віку і молоді люди, які не обізнані в таких способах скоєння шахрайств, не проінформовані і являються такими верствами населення, які найбільш довірливі, довіряють шахраям. Шахраї приходять під приводом того, що в країні проводяться якісь реформи чи соціальна допомога. Пропонують замінювати старі гроші на нові. Це вже має людей наших насторожити. Якщо з таким до них проханням звертаються, з такою пропозицією? Люди похилого віку вірять їм і віддають гроші, замінюють на ті підробнення, які вони видають. А багато до вас зверталось людей от з подібними, що їх так ошукали, і на які суми? В минулому році було таких 28 фактів, і суми різні – від тисячі до десятків тисяч гривень. Тобто виходить, що до вас не так багато людей і звертається з таким фактом. Можливо, вони навіть іноді буває їм соромно звернутись, так що от їх ошукали на таку-то суму. Шкода, що багато людей не звертаються до поліції з заявами. Це є така прихована злочинність, латентна злочинність називається, коли злочин скоюється, а люди до поліції не звертаються. Ми про це не знаємо. От що б ви порадили нашим телеглядачам, щоб вони не стали жертвами от саме ось такої шахрайської схеми? Як от уникнути? Я хочу порадити населенню бути пильними, уважними, не вступати в розмову з такими людьми,
Якщо щось вас насторожує про, ну, з такими людьми, то необхідно припиняти з ними розмову і негайно повідомляти поліцію за номером 102. Перед тим, як вступати у контакти з громадянами, які представляються працівниками соціальних служб, благодійних фондів, потрібно переконатися у правдивості їх слів та вимагати показати документ, що засвідчує їх особу, запитати телефон їх керівника і подзвонити йому. Нікому не показуйте, де зберігаєте гроші. Світлана Іванівна, сьогодні в рамках програми «Шахрайські схеми» ми б хотіли розкрити таку схему, що дуже часто наші мешканці області страждають від нібито псевдо-соцпрацівників, які ходять у домівки, в оселі наших подолян і під виглядом саме ваших працівників грабують, виманюють якісь кошти. По-перше, скажу, що Хмельниччина пасе задні в даному ситуації, слава Богу. Тобто в нас такі випадки бувають одиничні, якщо порівняти з іншими областями. Але дійсно, якщо сьогодні в області кожна третя людина є отримуючим якихось соціальних виплат, пенсій, соціальних адресних допомог, то дійсно безробітні люди, люди, які втрачають, скажімо так, людську свідомість, вони знаходять різні можливості для того, щоб винайти таку можливість легкого обогащення. Да? Тому ми, коли проводимо навчання своїх соціальних працівників, ми їм поясняємо, по-перше, в кожного соціального працівника є відповідний знак. Чи це є значок, чи це є посвідчення, є спеціально жилети, де визначена громада, яку обслуговує. А коли от неочікувано може завітати соціальний співробітник от до, ну, пересічного громадянина? Якщо це йде щось таке нове, да, то, звичайно, в першу чергу керівник управління звернеться до сільського голови, попередить, що це може бути якась зміна в законодавстві, що потрібно там певні якісь документи мати. Сільський голова повідомить про це людей, які відповідають за обслуговування літніх людей. Чи це може бути секретар. Тобто це зробиться відкрито і обов'язково за участю керівників місцевої влади, громад, сільських голів, селищних голів та інших керівників. Але випадково, якщо їде якась машина, іде чужа людина і пропонує обміняти кошти або взяти копію паспорта, щоб надати якусь допомогу, це вже є шахрайські дії. І однозначно, в першу чергу, це йдуть до людей, які є літнього віку і мають якісь соціальні надходження. Людина має написати якусь заяву, до когось звернутися, поставити свій підпис. Тому що, якщо навіть соціальний працівник допоможе літній людині написати заяву, то підпис має бути обов'язково людини, і коли ми приймаємо будь-яку заяву на матеріальну допомогу, на субсидію, ми обов'язково звіряємо підпис з паспортом. Тому що в мене був такий випадок, у нас значна кількість в минулому році 12 тисяч осіб звернулися для виплати матеріальної допомоги. Да? І коли до нас з Красилова одним почерком прийшли заяви на матеріальну допомогу десь до 10, мене, до прикладу, коли я розписав почту, це теж здивувало. А чи знають ці люди про те, що вони подали заяву? І коли мої працівники вийшли на район за моїм дорученням, коли поїхали в ту сільську раду, з'ясували, люди абсолютно нічого не знали. Я би хотіла звернутися до мешканців нашої області і сказати, якщо вам дають якусь пораду і обіцяють вам щось пов'язане з грошовими надходженнями, надбавками, виплатами будь-які, ну, в першу чергу, у вас не мають брати жодних документів. До вас має прийти той соціальний працівник, який вас обслуговує. Особисто людина, яку ви знаєте, і яка несе відповідальність за те, щоб надати вам допомогу в оформленні документів, в роз'ясненні вам нового законодавства і допомогти отримати той вид нової соціальної допомоги, на яку ви маєте претендувати. Якщо це не людина соціального віку, то будь-яку пропозицію, яку ви почули нібито від працівників соціальної сфери, ви можете з'ясувати в будь-який день в телефонному режимі, зателефонувавши в управління праці та соціального захисту населення за своїм місцем проживання. Ну, какой все-таки портрет вот среднестатистического мошенника? Что из себя представляет человек, который занимается подобным видом деятельности, скажем?
Портрет так и называется, среднестатистический. То есть по статистике это примерно люди 25-45 лет. То есть это не должен быть очень молодой человек и не должен быть уже пожилой. Однозначно среднестатистически представляет человек, который не имеет очень ярких проявленных каких-то черт, как внешних, так и внутренних. Либо это может быть кардинально противоположный, очень обаятельный, очень харизматичный человек, такой человек-магнит. Но чаще всего это среднестатистический. И по росту, и внешность, и внутреннее содержание, но однозначно великолепные актеры. Кстати, актеры есть, среднестатистического актера можно преобразить в любой персонаж. Точно так же и среднестатистического портрета афериста. Это человек, который может преобразиться каким-то макияжем, одеждой, приклеенными усами или еще чем в любого человека. Как правило, это невзрачные люди, которых практически незаметно, но люди, которые шлифуют. Они шлифуют интонацию, они шлифуют свою мимику, они шлифуют, отрабатывают слова, предложения, тон, интонации, которым они, ну, обращаются к жертве. Очень часто они называют себя докторами, что они лечат таким образом глупость, тщеславие и жадность. А ми звертаємось до вас, шановні глядачі. Не проводиться ніякої грошової реформи. Щодо будь-яких соціальних виплат та гуманітарних допомог довіряйте лише знайомим вам соціальним працівникам соцзахисту чи опікунам. На крайній випадок зателефонуйте в сільраду, запитайте про ту чи іншу акцію, чи сходіть бодай до сусіда. У разі скоєння подібного злочину швидше повідомте поліцію. Чим швидше правоохоронці отримають інформацію про злочин, тим легше буде його розкрити по гарячих слідах. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч. Якщо ви стали свідком, жертвою або вам є що розповісти про шахраїв, телефонуйте 098 131 21 55.